На пункті пропуску у Стилух митники знайшли у чоловіка 13 книг, виданих на початку ХХ століття, та дві медалі, які можуть мати історичну цінність. Все це громадянин Естонії намагався вивезти з України без відповідних дозволів та документів. Знахідки вилучили та передали на експертизу, а от на чоловіка склали відповідні матеріали. 13 книг, виданих на зорі ХХ століття, а ще дві медалі, які можуть мати історичну та культурну цінність, вилучили з багажу водія на посту у Стилух. Це вже другий випадок схожого правопорушення, виявленого на зеленому коридорі пункту пропуску впродовж тижня. Порушником, який намагався вивезти антикваріат за кордон без належного дозволу Міністерства культури України, тепер став громадянин Естонії. Які належать у таких випадках? Митники передали їх на експертизу науковцям, а до правоохоронних органів скерували повідомлення про ознаки злочину. Попередньо кваліфіковано за статтею 201 Кримінального кодексу «Контрабанда культурних цінностей».